Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі, в Україні, станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, про що нам говорить Центр національного спротиву. А там повідомляють про те, що понад 2,5 тисячі дітей віком від 13 до 17 років із тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей пройдуть військовий вишкіл у Волгоградській області Російської Федерації. До речі, це не вперше росіяни роблять саме такі вишколи для українських підлітків, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Вони регулярно забирають їх в різні області Російської Федерації, де намагаються перетворити їх на спільників російської окупаційної армії. В Росії ще влітку минулого року насправді почали активно відкривати так звані військово-спортивні центри, які називаються «Воїн». У таких центрах готують підлітків при досягненні повноліття до подальшої участі у бойових діях, відповідно, у цьому випадку у війні проти України. За інформацією Центру національного спротиву, на такі навчання місцеві колаборанти здійснюють, точніше, мають сили самостійні, тобто військові їх в тому числі проводять. Насамперед звертають увагу на фізичний розвиток дитини і тоді активно беруться до психологічної обробки майбутнього потенційного військового. Відомо, що філії таких військових таборів, так званих, окупанти відкрили і на тимчасово окупованих територіях нашої держави. Зацитую вам, що пише про це Центр національного спротиву. Такі дії російської окупаційної влади суперечать міжнародним нормам і стандартам у сфері освіти. Залучення неповнолітніх до подібних заходів порушує їхнє право на невтручання у війну і на захист від військового використання. Але у котрий раз переконуємося, що росіянам абсолютно байдуже на те, яким є міжнародне право, і вони використовують усі доступні методи, аби набрати якомога більше війська, більше людей, точніше, до свого окупаційного війська. Навіть якщо підготовкою цих потенційних військових потрібно займатися зараз із перспективою на майбутнє, чим росіяни, в принципі, зараз активно і займаються. Тим часом, стосовно ситуації на фронтах для росіян, аналітики з Інституту вивчення війни написали про те, що російські військові примусово відправляють з Росії на фронти чоловіків, які відмовилися воювати в Україні. І це вони роблять замість того, щоб судити їх за відмову брати участь у бойових діях. За попередньою оцінкою аналітиків ЄСВ, російські війська розпочали наступ на півночі Харківської області, коли північне угрупування військ було недоукомплектоване. Це називають стратегічною помилкою наразі Російської Федерації, саме наступ на півночі Харківської області. Тому російське міністерство оборони придумало новий спосіб вирішення цієї ситуації з оцим недокомплектом, назвемо це так. Вони відправляють військовослужбовців, які очікують на судовий розгляд на фронт, конкретно в Харківську область. І таким чином вони намагаються посилити обмежені свої сили у цьому районі, але виходить так, що мають значні втрати. І без того значні втрати ще більше посилюють тими, хто взагалі відмовляється воювати. Російське так зване опозиційне видання «Вьорстка» повідомило ще 3 числа, тобто вчора, що російська військова влада почала примусово відправляти сотні військовослужбовців, які відмовилися брати участь у бойових діях, і посилають їх на фронт в Україні. В травні, зокрема, їх відправляли на північ Харківської і Донецької областей. Пишуть журналісти, що російські військові утримують військовослужбовців у частинах, поки вони очікують на суд, пов'язаний із розглядом справи про відмову брати участь в бойових діях. Потім суди раптово скасовують і їх точно так само раптово відправляють на фронти, де ті все ж таки беруть участь у бойових діях. Окрім цього, російська влада застосовувала фізичне насильство, щоб змусити деяких солдатів добровільно поїхати в Україну, а інших під дулом пістолета вивозили з камер і відправляли на фронт. Тут, зрештою, нічого нового в діях Російської нацистської федерації немає, тому що із самого першого дня повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни заградотряди працювали невідмінно, скажімо так. Ну, як би це дивно не звучало. Але вони є, вони працюють до сьогоднішнього дня, і ця ситуація з відправкою військ на північ Донецької області чи на північ Харківської області не є виключенням із загальноприйнятих правил Російської Федерації. Загалом, на цей момент відомо, це з того, про що пишуть російські журналісти, російська влада скасувала судові процеси над щонайменше
170 військовослужбовцями, які відмовилися воювати, їх все ж таки, от скасувавши ці судові засідання, відправили на фронти. І це все при тому, що слідчі, прокурори, адвокати, ніхто про це не знав. Або, можливо, знав, але навмисно заплющував очі. Тим часом журналісти повідомляють, що кілька джерел, у тому числі одне із адміністрації російського диктатора, заявили, що російські військові відправляють призовників і некомпетентних резервістів, які підписали контракти з Міністерством оборони Російської Федерації на небойові ролі у прикордонні війська Росії. Таким чином вони звільняють досвідчених військовослужбовців для того, аби ті взяли участь у наступі на півночі Харківської області. Стосовно наступів російських конкретно на цій ділянці фронту, журналісти The Wall Street Journal пишуть, що українські війська зупинили просування росіян на північ від Харкова, але при цьому місто все ще залишається під прицілом Москви. І хоча небезпека швидкого наступу на Харків відступила, на цей момент, принаймні, Росія повернула місто у своє поле зору. Мається на увазі, що росіяни від своїх загальних планів все ж таки не відмовилися. Видання зазначає, я нагадаю, що це писали журналісти The Wall Street Journal, що Москва, схоже, планує жорстоку війну на виснаження, щоб знищити населення Харкова, забравши життя, зробивши, точніше, перепрошую, життя у місті непридатним. І Олег Синігубов, це голова військової адміністрації області, каже, що Путін все ще хоче Харків. Росія розгорнула лише частину військ, необхідних для штурму міста, для чого, за оцінками Синігубова, може знадобитися до 500 000 солдатів. Але, як каже уже секретар РНБО України Олександр Литвиненко, зацитую вам його слова, Росія готова до тривалої війни. У гіршому випадку Кремль може повторити стратегію, яку він використав проти Алеппо в Сирії 2016 року, коли російські військово-повітряні сили, підтримуючи сирійський уряд у його громадянській війні, знищили джерела електрики та води і бомбили лікарні та школи. Людей просто витіснили. Це те, що вони хочуть практикувати навколо Харкова. Журналісти нагадують при цьому, що Путін заперечував плани захоплення Харкова під час державного свого візиту до Китаю минулого місяця. За його словами, наступ має на меті створити так звану буферну зону для захисту міст біля кордону, і цей захист має відбуватися від українських нібито атак. Російська, як пишуть уже ЗМІ, російська кампанія тероризувати харків'ян була перед останнім наступом і може тривати і після нього. За кілька тижнів до того, як Росія вторглася у регіон знову, жителі отримували повідомлення, очевидно, від місцевої влади, які радили їм залишити місто для того, до того, як воно буде оточене. Повідомлення були фейковими і, відповідно, частиною такої широкої російської дезінформаційної кампанії або інформаційно-психологічних спеціальних операцій для того, щоб змусити людей покинути місто, а отже спростити росіянам захоплення області, принаймні частково. На цей момент зазначимо, що росіяни докладають максимальних зусиль для того, аби наступати на Харківську область. Вони хочуть створити так звану буферну або санітарну зону, і сили оборони їх при цьому стримують, не даючи росіянам дістати або досягти їхньої загальної такої собі терористичної мети. Що при цьому важливо? Чимало посадовців, зокрема і секретар українського РНБО, говорить про те, що росіяни можуть використати тактику, яку от вони використовували в сирійському місті Алеппо, зрівнявши його повністю із землею, зруйнувавши електрику, зруйнувавши газову інфраструктуру, залишивши людей повністю в холоді, голоді, без світла і так далі. На цей момент не можуть вони цього зробити, тому що світ максимально погоджується із тим, що для України потрібно надати в достатній кількості більше систем протиповітряної оборони для того, аби Україна могла збивати російські повітряні цілі і повітряні загрози. Бажано ще збивати їх над територією Російської Федерації, тому що, як ми знаємо, росіяни використовують не лише ракетно-дронові атаки по території нашої країни і особливо по Харкову та області, але й використовують при цьому КАБи. Керовані авіаційні бомби летять, на жаль, регулярно по території нашої країни, зокрема по Харкову та області. Обстріли там не припиняються, тому що все ж таки росіяни намагаються досягти своєї терористичної мети, знищити якомога більшу кількість українського населення. І українців, які живуть зараз конкретно на цьому напрямку бойових дій, назвемо це вже так, але системи протиповітряної оборони, системи протиракетної оборони, ракети до них, снаряди до них виділяються нашими союзниками і партнерами регулярно. Так, можливо, не з тією швидкістю, з якою нам би, можливо, хотілося, але все ж таки це відбувається плюс-мінус регулярно. Італія, нагадаємо собі, має виділити одну
пускову установку, яка називається СМПТІ. Ну і зрештою ми отримуємо чимало дозволів від наших союзників і партнерів, які стосуються того, що Україна має право бити не лише по території Росії, а й збивати російські літаки над територією Російської Федерації. В першу чергу всі ці заяви лунають у зв'язку із тим, що росіяни зі своєї території, з літаків, в тому числі КАБами, обстрілюють Харківську область і місто Харків, зокрема. Для того, щоб цьому протидіяти, самих лише умовних патріотів в Харкові, і за словами нашого президента, їх треба два для того, аби захистити місто, їх буде недостатньо. Потрібен ще дозвіл збивати російські літаки над територією Російської Федерації, для того, аби російські літаки просто не мали змоги навіть підійти на пускові рубежі. У такому випадку захистити Харків буде для наших систем, для наших повітряних сил і загалом для сил оборони, захистити Харків і область буде значно простіше. Це те, що зараз хочуть зробити наші сили оборони, це те, над чим зараз працюють наші дипломати в питанні отримання дозволу від наших союзників і партнерів. Частково ці дозволи уже є. Потрошки певні країни починають їх виділяти, і це хороший, насправді, знак. Журналісти The Washington Post писали про те, що минулого року українські сили оборони працювали над тим, аби збивати російські літаки над територією Російської Федерації, і це вдавалося, зрештою. Але вони зазначали, що усі ці збиття відбувалися з використанням виключно українського озброєння, а не західних систем. Цього разу Україна потрошки отримує такі дозволи, і відповідно це могло би покращити ситуацію в майбутньому, і ми насправді будемо дуже сподіватися на те, що це все ж таки спрацює. І стосовно цього дозволу, то канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив на тому, що дозвіл Україні застосовувати переданою Німеччиною зброю по території Росії не призведе до жодної ескалації, тому що йдеться про питання самооборони. І далі я зацитую пряму мову Шольца. Ми переконані, що це не зумовить ескалацію, тому що, як і сказав президент Сполучених Штатів, питання стоїть лише про те, щоб можна було захистити такі великі міста, як, наприклад, Харків. І він додав, що про рішення, про яке вперше публічно повідомили минулого тижня, тобто про дозвіл завдавати ударів по території Росії західним озброєнням, але не всім, про цей дозвіл заявили лише певні окремі держави. Так от кажуть, що це ухвалювалося зважено в консультаціях із партнерами. Я нагадаю, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус раніше пояснив рішення Берліна дозволити Україні використовувати зброю німецьку проти військових об'єктів на території Росії. Він назвав це стратегічним пристосуванням до мінливої ситуації. Хоча ще буквально тижні 2-3 тому ми всі пам'ятаємо позицію Німеччини, Сполучених Штатів і не лише, зрештою, цих двох країн, але я от назвав їх як двох найбільших донорів військової допомоги для нашої держави, принаймні на цей момент. Вони всі говорили про те, що не можна завдавати ударів по території Росії західним озброєнням або озброєнням конкретно їхніх країн. Зокрема, і з тієї причини, що це може призвести до ескалації ситуації, і в такому випадку НАТО може бути втягнене у війну. Тобто війна, яка відбувається в Європі, може перенестися ще більше у Європу. Це звучить дивно, але це було от поясненням буквально заборони бити по території Російської Федерації західним озброєнням, яке, до речі, наші сили оборони отримують від самого початку повномасштабного вторгнення. Теперішня ситуація кардинально змінює поле бою, або може змінити. Давайте так, правильніше сказати, може змінити поле бою. Тому що російські військові вже не можуть концентрувати свої ударні кулаки, свої ударні групи, бронетехніку і, що найголовніше, пускові установки безперешкодно і безкарно на території своєї країни, відповідно, звідти обстрілюючи територію нашої. Потім вони беруть ці ударні кулаки, заходять на територію України і вже безперешкодно намагаються здійснювати окупацію. Наскільки тепер спроститься процес, це можна буде побачити лише на дистанції. Хоча повідомлення про те, що перші пускові установки або ударні сили Російської Федерації розбиті на території Росії, з'являлися не так давно. І це хороший знак, це хороші новини. Будемо дуже сподіватися на те, що таких новин більшатиме і, відповідно, Російська Федерація не зможе концентрувати сили у достатній кількості для того, аби обстрілювати територію нашої країни. Бо ми знаємо, що роблять вони це не лише дронами, ракетами, КАБами, ФАБами і так далі. Вони також активно використовують ствольну та реактивну артилерію для того, аби обстрілювати міста. Як ми всі прекрасно розуміємо, це не прицільний вогонь. Це росіяни націлюються на певний квадрат території, а для них це саме територія
і відповідно знищують українські населені пункти по квадратному кілометру, по метру, по квадратному кілометру і так далі. Відповідно, перетворюючи територію на непридатну для життя, а потім називають це буферною чи умовно там санітарною зоною. Зрештою, ми всі бачили, що таке руський мір, що таке оце руське захоплення і що залишається від населених пунктів, коли росіяни, зрештою, застосовують свою артилерію в достатній кількості. Стосовно артилерійських снарядів теж, це ж якби головний інструмент протистояння станом на цю мить, але про це ми вже поговоримо з вами в інших інформаційних годинах. Зараз поговоримо і про Херсон. Російські пропагандисти на цей момент намагаються розповсюджувати фейки про те, що буде відбуватися ймовірна провокація з боку сил оборони, і вона пов'язана з інсценуванням масової загибелі місцевих жителів у цьому місті. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Херсону Олександр Прокудін. Російські пропагандисти розповсюджують оцей черговий, насправді, фейк про ймовірну провокацію із загибелю людей. І, як він каже, хвора уява російських пропагандистів народила чергову ІПСО. Цинічно, брехливо, криваво – усе якраз в традиціях російського миру. Адже саме росіяни вже півтора року нищать Херсон з усього можливого озброєння. Ледь не щодня калічать і вбивають херсонців. Б'ють по лікарнях, школах, дитсадках, людських оселях. Очевидно, що єдина загроза для містян – це російські військові. Саме від них зараз можна очікувати страшних провокацій. І порадив жителям відповідно міста найближчим часом без гострої потреби не пересуватися вулицями і закликав обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги. В жодному разі не ігнорувати їх, бо від цього насправді залежить життя не лише ваше, але і вашого оточення. Ну і загалом, стосовно російських ІПСО, вони ж ніколи не зупинялися ні на секунду, на жодну мить. І з самого початку повномасштабного вторгнення, і навіть до нього, російські інформаційні психологічні операції, вони відбувалися 24/7. Вони відбуваються і зараз. І стосовно отаких от закидів, які роблять росіяни, про те, що сили оборони намагаються зробити провокацію начебто із масовою загибеллю людей, це в першу чергу означає, що росіяни самі готуються здійснити черговий кривавий обстріл, зокрема по цивільній інфраструктурі для того, щоб жертв було якомога більше. Нам це бачити, зрештою, не вперше, тому що ми кожного дня в новинах бачимо, як росіяни обстрілюють Сумщину, обстрілюють Дніпро, обстрілюють Київ, обстрілюють Херсон та інші українські міста, населені пункти, області і регіони. Тобто, коли з'являються повідомлення про те, від, зокрема, і від офіційної влади, про те, що без нагальної гострої потреби ліпше дійсно не виходити з дому, то варто до цього дослухатися і принаймні перечекати, тому що ми не знаємо, що в росіян в голові, оскільки там один тероризм і вони ним регулярно займаються. Тому зайвий раз краще дійсно перечекати і не наражати себе на небезпеку. Зараз ми поговоримо про те, якою ситуація є загалом у Херсоні, в області, якою є ситуація на тимчасово окупованих територіях, зокрема, на зв'язку зі мною Юрій Соболевський. Це заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вам вітання і слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Давайте нашу розмову почнемо із того, що закликають зараз мешканців і жителів Херсона не виходити без нагальної потреби на вулицю, тому що росіяни поширюють оці ІПСО про те, що сили оборони готують провокацію із інсценуванням масової загибелі херсонців. Наскільки загалом частими, якою ситуація, по-перше, є на цей момент, і наскільки частими є от такі ІПСО чи вкиди від росіян про провокації саме від сил оборони? Знаєте, насправді це дуже актуально кожен день для наших населених пунктів, які поруч з Дніпром, які постійно обстрілюються. У нас, на жаль, вчора 4 поранених, станом зараз немає звернень до медзакладів, але обстріли тривають. І вночі вони були, і зранку, і зараз так само в Херсоні вибухи чутно. Щодо цього конкретного ІПСО, ну, раніше вони більше це робили на тимчасово окупованих територіях, Каховків, Новий Каховків, коли вони обстрілювали ці населені пункти, саме по скупченням людей, причому завчасно вже була група, яка це все знімала, їхніх пропагандистів, а потім вони звинувачували в цьому Сили оборони України. Ну, в цей раз, от зараз дійсно вони розповсюджують таку інформацію, тому є ризик, що дійсно можуть бути більш масовані, ніж звичайно обстріли по Херсону, по іншим населеним пунктам, тому оці дні все ж таки потрібно бути ще більш обережними, ніж в інші дні.
Стосовно обстрілів, до речі, міста й області, якою в Херсоні є ситуація із цим на цей момент, якраз насамперед, що стосується російських атак, з чого вони стріляють найчастіше, якою ситуація є з кабами і так далі. Об'єктивно, дуже багато прильотів і Херсон, і Херсонський район, і Береславський район. Якщо мова про каби, ну більше все ж таки в Береславському районі, місто Береслав вони застосовували. В Херсонському районі трохи менше, але час від часу, і навіть і по Херсону, вони важкими авіабомбами працюють. Переважна більшість обстрілів – це в артилерійські системи, мінометні системи, РСЗВ, використовувати дрони, причому як FPV-дрони, так і дрони, які скидають вибухівку по автомобільному транспорту або по скупченню людей. А от стосовно FPV-дронів теж, от цікавий момент, не так давно повідомлялося про те, що у зв'язку із тим, що в росіян так багато FPV-дронів, вони от і по цивільних намагаються цілити, і по поліцейських, і по рятувальниках, що таким чином російські оператори тренуються. Чи правда це? Чи вони просто виконують свої терористичні цілі і намагаються за допомогою в тому числі FPV-дронів вразити якомога більше цивільного населення? Це можливо, тому що, як ми бачимо от по місцям прильотів, там немає, у більшості випадків немає жодних військових цілей або навіть об'єктів критичної інфраструктури. Ну, коли вони обстрілюють там ринки або поруч з супермаркетами, зупинки громадського транспорту, ну, які там військові об'єкти або енергетична інфраструктура. Це просто терор. Тому, і коли вони FPV використовують по цивільним автомобілям або навіть просто по людям, які пересуваються, це так само продовження цього терору. Дронів в них дійсно, на жаль, вони в них є. І іноді вони працюють там, запускають декілька їх дронів одночасно, і там фактично атака відбувається один за другим. Перший політів через там 15 секунд, другий прилетів. Ну, тобто така тактика в них є. Обстрілюють, в тому числі вони насправді і медичних працівників. В них є така тактика повторних обстрілів, коли вони спочатку по скупченню людей відпрацювали, почекали 10-15 хвилин, а потім повторно обстрілюють цю ж локацію. Вони вже чекають, коли приїдуть працівники ДСНС, коли приїде швидка допомога, щоб накрити і цих людей. Якщо говорити за використання безпілотників для розвідки місцевості і от визначення цілей, по яких росіяни будуть потім от гатити, насамперед, я так розумію, це в такому випадку стосується саме критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Наскільки часто такі безпілотники залітають в Херсон і в область? Ну, це питання більше до наших військових, але, ну на жаль, вони є. І не можу сказати, що вони постійно скрізь, але дуже їх багато. І вони мають можливість проводити аеророзвідку по цілям, які їх цікавлять, коли вони відпрацьовують от по Херсону, по Береславу, по іншим населеним пунктам. Але вони їх регулярно втрачають, тому що сили оборони так само там проводять роботу і РЕП, і збивають їхні. Тобто не можу сказати, що вони там зовсім повільно себе відчувають у нас. Ну, якщо поговоримо за Лівобережжя, от якою зараз ситуація є там? Насамперед, можливо, щось стосується навіть гуманітарного питання, тому що знаємо, що окупанти цими питаннями, які є критично важливими для населення, вони не дуже то й займаються. Там дуже складна ситуація. Вона, крім того, що вже традиційно відсутність фактично медичного забезпечення, його практично немає, і гуманітарна є проблема, тому що люди, які відмовились отримувати паспорти в Російській Федерації, вони не отримують жодної там підтримки або пенсійної, або по соціальному захисту, будь-яку гуманітарну допомогу. Зараз ще велика проблема, дуже багато населених пунктів, там без енергопостачання, вони називаються аварійно-планові роботи, вони об'єднали їх для того, щоб не зрозуміло було, де планові роботи, де дійсно вже просто не працює система. Не вистачає технічних спеціалістів для обслуговування мережі, і зараз от, ми бачимо, що відключення, вони масові, зараз на ТОТ у нас, на Херсонщині. Знов пішла ця хвиля так званого оздоровлення дітей. Вони зараз масово агітують, щоб дітей родини віддавали на
такі вояжі до Російської Федерації, зараз в Мордовію, в інші регіони до Російської Федерації, тобто на здоровлення, на якісь культурні заходи, на спортивні заходи, на будь-які заходи. Їхня мета, щоб от як можна більше дітей просто виїжджало на територію Російської Федерації, створювало нові от такі от соціальні зв'язки, для того, щоб прискорити от процеси інтеграції нашого населення до руського миру. Угу. Чи відстежуєте ви, до речі, зараз, що російська пропаганда говорить про Херсон, про Правобережжя? От паралельно з тим, як російські військові запускають ІПСО і намагаються ними впливати, в тому числі і на тих, хто живе зараз на деокупованих територіях, хто вірить в Україну і так далі, так само ж і російська пропаганда працює у своїй площині. От що вони говорять про Херсон, про Правобережжя, про, можливо, наступальні дії російської армії, про їхні спроби от вибити наші підрозділи з Лівобережжя і так далі? Вони протягом вже тривалого часу, якщо вірити їхнім ПСО, вони вже от ще от трошечки, вони знов з Лівобережжя, правобережну частину Херсонщини захоплять, включаючи Херсон, що влада вже або вже зробила евакуацію, або на днях вона це зроблять. Продовжують СБУ, Нацгвардія та інші підрозділи займатися нібито там терором місцевого населення, розстрілюють людей прямо на вулицях та інше. Ну, тобто вони створюють таку альтернативну реальність, яка не має взагалі нічого спільного з тим, що в нас насправді відбувається. Те, що в нас і відбудова в громадах є, там, де немає постійних обстрілів, і те, що навіть в тих населених пунктах, які постійно під обстрілами, життя так само воно є. І як би вони не намагалися зупинити от відновлення життєдіяльності в громадах, нічого не вийде, зважаючи на весь цей терор. Життя перемагає. Ну і на завершення нашої розмови, чи от росіяни зараз звозять на територію Лівобережжя етнічні свої меншини, цих так званих росіян або цивільних окупантів, якими вони заселяють насправді чималу кількість тимчасово окупованих територій. Чи спостерігається таке зараз на Лівобережжі Херсонщини? Вони намагаються це робити, але не мають результату. От того, на які вони розраховують, відмовляються залишатися тут росіяни. Вони приїжджають, відпрацьовують переважно більшості вахтовим методом. Це стосується в першу чергу лікарів та й працівників енергетичної компанії. Тобто вони контракт відпрацювали, відряджені на контракт, і поїхали додому. Залишатися не хочуть. Вони чудово розуміють, що і відношення місцевого населення, як до окупантів, насправді вони відчувають це. І вони розуміють, що це тимчасово, скажімо так, контроль на цій території з боку Росії, тому вони не вірять в те, що там має сенс якийсь там залишатися їм на Херсонщині. Виключення є тільки от люди, які отримують тут посади для того, щоб потрохи заповняти ці вакансії, які до цього були у місцевих колаборантів, їх трохи звільняють. Когось доганяючи кримінальними провадженнями, і приїжджають громадяни саме з Російської Федерації для того, щоб вже керувати цими територіями. От вони є там, деякі привозять родини, але в більшості ні. Зрозуміло, пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Юрій Соболевський, це заступник голови Херсонської обласної ради, з яким ми говорили про те, що відбувається зараз в місті і в області на цей момент. Закінчимо про Херсонщину новинами від журналістів The New York Times, які з'ясували, що Росія на початку повномасштабного вторгнення викрала із херсонського будинку дитини 46 українських дітей. Журналісти відстежили, як ціла мережа російських посадовців та політиків, пов'язаних із партією російського диктатора Владимира Путіна, проводила кампанію із переміщення українських дітей. Зокрема, йдеться про члена російського парламенту від партії Путіна «Єдина Росія» Ігоря Костюкевича. Аби прослідкувати за долею і переміщенням дітей, які опинилися під контролем російської влади, журналісти видання проаналізували дописи в російських соціальних мережах. Отримали доступ до фотографій, до відео, до текстових повідомлень і документів, а також провели більш ніж 110 інтерв'ю з юристами і російськими та українськими посадовцями різноманітними. В матеріалі загалом наголошується, що після початку повномасштабного вторгнення Росії на території нашої країни працівники дитячого будинку в Херсоні,
це державна установа для дітей з особливими потребами, сховали вихованців у підвалі церкви. Зазначається, що в будинку дитини перебували немовлята і діти до 5 років. Деякі із них мали серйозні вади, наприклад, церебральний параліч. Діти не були сиротами, у деяких із їхніх батьків були обмежені батьківські права, частина була вилучена від неблагополучних родин або покинута своїми батьками, але суті це не змінює. Це були діти, які були в дитячому будинку. 25 квітня 2022 року російські посадовці знайшли дітей і перевезли їх майже за 300 кілометрів від дому, весь час знімаючи їх при цьому для своїх пропагандистських цілей. Після тимчасової окупації Росією міста новою очільницею закладу стала Тетяна Завальська. Це одна із педіатрок закладу, яка не приховувала своїх проросійських поглядах. У місяць її призначення дитбудинок зареєстрували у російській загальній системі і вже згідно російського законодавства. Вивезені ці з Херсону діти отримали російське громадянство, яке, як зазначається журналістами, є необхідною умовою для усиновлення і влаштування подальшого потім цих дітей уже в російських сім'ях. Журналісти пишуть, що фахівці в галузі права стверджують, що видача нових документів, переклад імен дітей та зміна їхнього громадянства свідчать про намір російської влади позбавити дітей їхньої ідентичності, а це є порушенням Конвенції про права дитини. Це також може становити воєнний злочин. Російські посадовці при цьому стверджують, що переміщення дітей було гуманітарною місією і відповідало їхній конституції, адже Росія приєднала нібито Херсонську область, і жителі регіону перебували під російським контролем. Вони також заявляли, що планів щодо репатріації дітей немає, і діти і надалі отримуватимуть повну підтримку Росії. Але фахівці із захисту прав людини кажуть, що закони окремої держави не можуть стояти вище за міжнародні зобов'язання. Хоча це Росія, і відповідно вони можуть собі дозволити все, що захочуть, тому що кладуть величезний болт на всі міжнародні правила і на всі міжнародні закони. Єдине право, яке вони визнають, єдина сила, яка їх стримує, це сили оборони. Це беззаперечний факт, який працює уже от буквально третій рік повномасштабного вторгнення, тому що мали за 3 дні захопити Україну, а виходить уже третій рік. Але українська сторона наголошує на тому, що є от місце перебування дітей, воно їм офіційно про місце перебування дітей, викрадених, офіційно Україні не повідомляли. Як пишуть журналісти The New York Times, у серпні минулого року діти знову перейшли у нові руки. Тепер замість Тетяни Завальської їхні інтереси представляє Міністерство праці та соціальної підтримки окупованої Херсонської області. Згодом фотографії цих викрадених російських дітей, українських дітей, перепрошую, з українського дитячого будинку, яких вивезли на Росію. Ці фото почали з'являтися в Російському федеральному банку даних дітей-сиріт серед десятків тисяч уже російських дітей. У їхніх анкетах, яких було 22, зазначено, що вони з Криму, місце народження Україна, в принципі, в документах не згадується. Принаймні, двоє із тих дітей були влаштовані у російські сім'ї, і, як повідомили в службі справах дітей, перебували вони в тимчасово окупованому Криму. Щонайменше 7 дітей із Херсонського будинку дитини повернулися до України за сприяння української влади та посередників із Катару. Як повідомлялося, за офіційними даними української влади з 24 лютого 2022 року з України на Росію депортували 19 546 дітей. Це лише ті випадки, які вдалося зафіксувати офіційно, коли батько, опікун чи свідок депортації дитини повідомив про неї в Національне інформаційне бюро України. Повернути в Україну із цієї цифри вдалося поки що 380 дітей. На жаль, це безумовно хороші новини, коли повертаються ті, кого незаконно вивезли, кого депортували. Але із загальної цифри це маленька цифра, тому що загальної кількості, перепрошую за тавтологію, це маленька цифра, тому що росіяни намагаються переховувати цих дітей. Вони роблять їм підставні документи, вони намагаються не видавати їх, тому що таким чином вони просто от цих 19 тисяч дітей, понад 19 тисяч дітей, це лише офіційно. Вони просто розчинять в Російській Федерації і намагаються стерти таким чином їхню українську ідентичність. 17 березня 2023 року Палата попереднього провадження МКС, Міжнародного кримінального суду, видала ордери на арешт російського диктатора Владимира Путіна і уповноваженої з прав дитини Львової Білової Марії. Їх підозрюють у воєнних злочинах, а саме в депортації і незаконному переміщенні населення, зокрема дітей,
з тимчасово окупованих українських територій. Я нагадаю, що під час глобального саміту миру, який має відбутися у Швейцарії, наш президент, загалом наша дипломатія, наші дипломати мають на меті обговорити і досягти якогось спільного бачення, консенсусу із понад сотнею інших держав, які приєднаються до цього саміту. Три ключових питання, які стоятимуть на порядку денному. Це питання ядерної безпеки, це питання вільного судноплавства і це питання повернення додому незаконно депортованих українців, у тому числі і дітей, включно з обміном полоненими. Ці питання поокремо на рівні держави, на рівні посередників, як, наприклад, Катару того ж самого, завдяки якому вдалося повернути певну кількість дітей до України, незаконно вивезених. Питання ядерної безпеки, питання повернення незаконно депортованих, питання вільного судноплавства. Вони по окремості з різними посередниками обговорюються. Але для того, аби масштабувати цей процес, потрібно у тому числі говорити на міжнародному рівні, нагадувати нашим союзникам і партнерам постійно про те, що росіяни скоюють злочин і, відповідно, вимагати притягнення до відповідальності абсолютно усіх, хто причетний до викрадення українців, до вбивства українців, до скоєння воєнних злочинів, до депортацій, до розчинення українців на території Росії і до намагань оцих стерття української ідентичності для того, щоб ці люди більше ніколи в майбутньому не згадали про те, що вони колись народилися в Україні, що вони колись були українцями і, відповідно, що вони мають законне право повернутися на свою батьківщину. Росіяни намагаються здійснювати всі ці терористичні дії для того, аби досягати своїх майбутніх подальших терористичних дій, а саме, як ми знаємо, це окупація України. Вони окуповують українські міста і намагаються звозити туди етнічні меншини для того, щоб асимілювати їх уже там, розчинити українське корінне населення, яке жило в українських містах. Маріуполь цьому ідеальний просто приклад, на жаль. І росіянам частково це вдається. Чим більше зброї даватимуть наші союзники, чим більше грошей зможе генерувати наша економіка для того, щоб фінансувати військо, тим більше шансів буде в Україні на повернення територій, а отже і вибиття як окупантів, так і цивільних окупантів із території нашої країни. На сам кінець цієї інформаційної години є до вас прохання. Традиційне, воно стосується збору для нашого війська. 24-й канал зараз збирає на бус для батальйону «Рарох» 24-ї бригади. Це королівські піхотинці і працюють вони з ударними дронами. Зараз бійці батальйону безпілотних систем стоять одночасно на декількох напрямках фронту, зокрема на Донеччині і біля Часового Яру. Там важко, але наші захисники і захисниці тримають росіян теж в постійній напрузі, не даючи їм можливості вільно здійснювати всі заплановані ними заходи, скажімо так, бо мають чим бити росіян, зокрема і безпілотними системами. Тому це з хороших новин те, що окупанти не можуть залишити свою техніку під відкритим небом надовго, їм доводиться теж постійно маневрувати, ховатися, але щоб наздоганяти російських окупантів, то спочатку до позиції чи до пискових рубежів, назвемо це так, потрібно мати чим доїхати. Тому збираємо їм зараз на бус, який коштує 370 тисяч гривень. Це Volkswagen T5, він дозволить їм вміщати все абсолютно необхідне, що треба їм для виконання завдань. В одну машину приїхали, відпрацювали, поїхали. Серед іншого, оскільки це автомобіль колісний, цивільний, його можна використовувати і для довезення боєприпасів, і для довезення, наприклад, провізії, для комплектування і довезення великих безпілотних систем, тому що це не маленькі мавіки. Вони там теж є, які є впівдрони, але буває, наприклад, крило, воно величезне. І там в звичайний, наприклад, автомобіль його не запхаєш. Треба бус, як Volkswagen T5. Тому наше з вами завдання максимально оперативно на нього зібрати. Плюс додатково встановимо на нього ще системи радіоелектронної боротьби для того, щоб росіяни і своїми дронами не зачепили наших військових і не поцілили у наших захисників і захисниць. Тому чим швидше ми зберемо на цей бус, тим швидше наші військові із 24-ї бригади із батальйону безпілотних систем «Рарох» зможуть гатити по російських окупантах. Я нагадаю, що загальна сума збору – це 370 тисяч гривень. На цей момент із цієї суми зібрано 4%. І це хороший показник, бо насправді збір стартував буквально, якщо я не помиляюся, навіть сьогодні зранку. От мій колега Андрій Дроздрик, який був в ефірі, він цей збір
відкривав. Ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до усіх наших зборів. Завдяки вам закриваються ці збори, завдяки вам вдається купувати військовим усе те, що їм потрібно і про що вони постійно просять. І пам'ятайте, маленьких донатів не існує. Кожен ваш внесок, він наближає фінальну суму банки, а отже і загальну мету. Тобто у цьому випадку купівлю бусу Volkswagen T5. Принагідно нагадаю, що долучитися до цього збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Заодно подивитися, скільки зборів ми закрили саме з вашою допомогою. Там і машини, там і дрони, і антидрони, і навіть ремонтні крани для наших рембатів. Тому наперед вам дякуємо. Зараз робимо невеличку паузу, але не перемикайтеся, бо за кілька хвилин ми повертаємося в цю студію.